З 10 по 16 листопада по всій Україні та й в Олександрії, зокрема, проводиться Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Під час цього тижня Державтоінспекція проводить три профілактичні операції – пішохід, безпечна швидкість та п'яний за кермом злочинець. Дані операції спрямовані на виявлення порушень ПДР як пішоходами, так і водіями транспортних засобів, в частності порушення правил дорожнього руху самими пішоходами, виявлення порушень швидкісного режиму, а також керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Під час операції інспектори ДАІ також проводять виступи та лекції у трудових колективах. Проводяться бесіди та роз'яснена робота серед перевізників. Особливу увагу Державтоінспекція приділяє роз'яснювальній роботі серед школярів. Інспектори проводять заняття з дітьми у школах, аби перевірити, чи знають діти, як правильно переходити проїжджу частину. Діти не повністю, але деякі знають, можна сказати так, ази, на які там світлофор можна переходити, де можна переходити. В принципі, діти орієнтуються. Ходимо, розказуємо. Ті, хто не знає, то розказують. Проводять профілактичну роботу інспектори ДАІ не лише з водіями, але й з пішоходами, безпосередньо на вулицях Олександрії. Інспектори під час нагляду за дорожнім рухом також звертаються до пішоходів, проводять їм роз'яснену роботу, як треба переходити проїзну частину, як себе повинні вести на дорогах. Ну, а також, коли бачать порушення правил дорожнього руху пішоходом, теж також на це відповідно реагують. А от у разі керування автомобілем у нетверезому стані та при перевищенні водієм швидкості, інспектори роз'яснювальною роботою не обмежуються, а складають адмінпротоколи і направляють їх до суду. Тож не ризикуйте власним життям та здоров'ям і не шукайте собі зайвих проблем, а вивчайте та дотримуйтесь правил дорожнього руху.